Петриківський район. Чверть тутешніх жителів опалюють домівки дровами, а не газом. Пан Володимир показує котел, який вже 6 років рятує його родину від морозів. Каже, так тепліше й економніше. Газ зараз не той, що раніше був. Як дровами топиш, так воно хоч тепло. Газ це таке, аби щоб не розмерзлись труби. Чоловік веде до своїх стратегічних запасів 10 кубів дров. На зиму має вистачити. 5 кубів акації і 5 кубів сосни. Половину взяв у знайомого, решту по державній програмі «Дрова є». Радіє, що вдалося купити. Дуже складно достати для дрова. Я ж кажу, що я ж позаписувався вже всі номери, що є. Всі обдзвонив, всі пообіщали привезти, тільки ніхто. Це я ж кажу, що є дрова. Головна перевага державної програми – захищеність від шахраїв та відсутність посередників між лісгоспом та покупцем. Скористатися сервісом просто, показують у місцевій сільраді. Достатньо авторизуватися на сайті «Дрова є» за допомогою BankID. Скануєте QR-код і не вводите більше ні пароль, ні логін. Просто на сайті можна обрати об'єм деревини й оформити адресну доставку. В залежності від породи мінімальна ціна на кубічний метр – від 550 гривень до 950. Колоті вдвічі дорожчі. Але ось проблема. У списку немає лісгоспів з Дніпропетровщини. Найближчий самовивіз із Полтавщини, а найближча доставка доступна аж із Хмельниччини. Звісно ж, за рахунок покупця. Експерти твердять, вона вийде в рази дорожче, аніж вартість самих дрів. У Петриківському лісгоспі, пояснюють, змушені були знятися із сервісу вже в перші доби після старту програми. Усе через шалений попит. Ми бачимо ажіотажний попит на дрова. На сьогодні дрова купляють навіть ті, в кого ще немає де топити, чи печки, чи котла. Якщо б ми продовжили реалізацію цих дров на цій площадці, ми могли б отримати за тиждень заявки на 10-15 тисяч кубів, а це той об'єм, який ми не готуємо навіть за півроку. На додачу, цьогоріч значна частина деревини йде на потреби комунальників та ЗСУ. У Петриківському лісгоспі вже збільшили об'єми заготівлі на 20% у порівнянні з минулим роком. Але рубати в рази більше не вийде через екологічні норми. Дуже цікаво, як лісничі обирають, які саме дерева рубати. На Дніпропетровщині майже немає суцільних рубок, за винятком пожеж або інших стихійних лих. Відтак прибирають лише пошкоджені, хворі або відстаючі в рості дерева. Або якщо ті ростуть занадто густо та заважають одне одному, як от, приміром, на цій ділянці. Наразі лісгосп все ще приймає заявки від жителів напряму. Ціни від 500 гривень до 1300. Плюс доставка. Але майбутнім покупцям доведеться зачекати. До 800 чоловік на сьогодні у нас стоїть в черзі. Но при цьому всьому, якщо в рамки часу перевести, то це близько 3-4 неділь. Ну, в деяких лісництвах, де черги трохи більше, може до 1,5 місяця доходить. Ще один варіант – придбати деревину в інтернеті у приватних реалізаторів. Але там дорожче. Ціни стартують від 1100 гривень, а за понад 2 вам обіцяють доставити дрова день у день. Але питання – чи легальні вони? Чорних лісорубів затримують щомісяця, кажуть у лісгоспі. Хоча й додають, велика кількість блокпостів попсувала нелегалам бізнес. І зараз він у напівзанепаді. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Олег Одринський. Новини 11-го каналу.